Знайомитися зі східною культурою гості розпочали із самого входу. Дівчата у народному корейському вбранні зранку зустрічали відвідувачів бібліотеки. Приміряла традиційний одяг і 14-річна Юлія. Дівчина рік вивчає мову та культуру Кореї. Розповідає, подібне захоплення нині у тренді. Мене першим ділом захватила музика, а потім вже корейська культура. Тобто там дуже інтригуюча, інтересна музика, яка іменно за вот этих два года заінтересувала многих людей. Вот когда начинаю слушать корейскую музыку, то более хочется танцевать, какие-то новые ощущения, стараешься повторить танец, который там есть. Музыка, ну вот именно как под танцевальную. Захід умовно розділили на дві частини – практичну та теоретичну. Гості мали можливість вивчити основні правила корейського етикету, послухати музику та взяти участь у лотереї. Корея стала слишком популярной, ну, то есть не только к нам проникает культура США или что такое, а культура Кореи становится ближе, как бы глобализация и все такое. Мы ознакомим людей фактически с созданием самой Кореи, как она образовалась, что это вообще такое, расскажем о культуре. Также будет рассказано, ну, как пару слов на корейском языке. На захід зареєструвалося понад півсотні учасників. Серед них як досвідчені знавці корейської культури, так і ті, хто чує про країну на річці Хан вперше. Ой, я честно, о культуре корейской вообще ничего не знаю. Для меня это полный ноль. Но я знаю, сейчас это большой тренд у молодежи. Все интересуются какими-то корейскими песнями, там исполнителем, какой-то корейская культура. Мне вообще это ничего не известно. Я решила как бы немножко так поглибитися в дану культуру, узнать, чем интересно и почему он так завлекает молодежь. Ковток Кореї розпочинає серію етнічних заходів, присвячених традиціям та культурі країн світу. Наступного разу організатори планують продовжити азійську тематику та запросити шанувальників Японії. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.